третій день Різдва традиційно ми святкуємо пам'ять апостола Стефана Первомученика. І запитується, чому ми святкуємо на третій день? Невже так співпало, милі мої, від самого початку християнства? Важливо пам'ятати одну річ. Християни із своїх витоків завжди були переслідувані. Три століття церква була переслідування, ми, греко-католицька церква, були переслідувані. Христос, щойно народившись, вже був переслідуваний від царя Ірода. Це є важлива прикмета християн – бути переслідуваними. І якщо нас вже ніхто не переслідує, треба задатись питанням, чи все ми робимо правильно. Переслідування для нас, християн, це є перманентна і, деколи я б навіть сказав, обов'язкова річ. Це такий супровідний знак. Якщо вас переслідують за те, що ви християнин, значить ви знаходитесь у тому належному статусі, який обіцяв Христос. А Він обіцяв, я був переслідуваний. Будуть переслідувати і вас. А якщо нас не переслідують, знак оклику, чи все у нас в порядку.